99,9% жінок одразу після заміжжя мріють якнайскоріше стати матусею. І якщо очікувана вагітність не надстає, починають панікувати. Але спеціалісти наполягають, що повинен минути певний час. Ну, з третього місяця панікувати не потрібно. Звісно, пара поженилась, прийшло час любити, создавать большую крепкую семью, вот, и подошло дело к зачатию. Хотят, стараются, не всегда выходит. После того, что первый месяц ничего не вышло или второй, не надо бежать к врачу. Совершенно. Але 3-4 місяці, півроку, рік – ці терміни суто індивідуальні. Не каждый цикл у женщины овуляторный, то есть не в каждый месяц может выйти яйцеклеточка. Вот. Может быть, в этом месяце как раз ее нет. Считается, что 2-3 цикла у каждой, даже самой здоровой женщины в год, анавуляторные. В этом ничего такого нет. Лікарі говорять, що замислюватись над тим, що щось іде не за планом, слід починати десь після півроку сумісного життя. Може бути, слід купити тест на овуляцію. Якщо нігде нічого не болить, спробувати уловить тот момент, чтобы была овуляция. А если есть какие-то боли, то нужно сразу идти к врачу, не дожидаясь. Але й тоді діагноз безпліддя ставити зарано. Для початку вам запропонують заповнити анкету, яка може роз'яснити деякі особливості. Є такий у нас в історіях болезні вопрос. Количество контактів за неділю в середньому. Ну вот, удручающие ответы слышим. Может быть, статься так, что за вот эту неделю не уловится тот период, когда выйдет яйцеклетка. То есть контакта не произошло, яйцеклетка способна к оплодотворению всего сутки. Понимаете как? Вот. То есть чистота половых отношений, она сейчас достаточно низкая, скажем, у молодежи. Та перш ніж звернутись до фахівців, ми впевнені, ви обговорите цю тему з подругами, бабусями, колегами і завіряємо, паніка від цього тільки зростатиме. Адже все це народні поради, які не дають відповіді на питання, чому не вагітнюю. Є такі совети, що потрібно пореже, жити половой жизнью, и тогда якобы все укрепится и получится. Вот я считаю, как пара живет, так они жить и должны. Это их индивидуальная, комфортная, ритмичная жизнь, в том числе и сексуальная. Вот. И не надо навязывать раз в месяц или два, или наоборот, там два раза в день. Это совершенно иные вещи. Вот. И каждый индивидуален. Один холерик, другой, наоборот, флегмат, который ждет и думает, не надо, надо или как. І тільки фахівець може вкупі ваших сумнівів, припущень та самі собі поставлених діагнозів виділити раціональне зерно і вирішити проблему. В цілому ми можемо поставити, як медработники, діагноз безплодія, якщо год пара жила не предохраняясь, стараясь, и беременность не настала. Вот тогда мы можем такой диагноз поставить.